Вітаю всіх! Сьогодні в нас черговий урок фізики 11 класу. Але ну, слухайте, мені вже 175 років. В нас є сьогодні гість, шановний пан Олексій. Ми будемо намагатися з ним розібратися, в тому як е, правильно розв'язувати задачі цієї теми. Я не виключаю, що це буде вкрай важко, пане Сергію. До нас люди розібрались, то й ми, мабуть, якось розберемось. А що таке наука фізика Це природнича наука. Вона досліджує матерії і явища, тому уважно послухає. Це Тесла, Фермі, Генштейн, Ландау, Ісак, Ньютон, Дослідників чимало. Це так, цікаво. Тут завжди експерименти. Це тебе фізика класно сто процентів. Для початку я хочу трошки нагадати основні теоретичні факти, щоб нам було простіше потім орієнтуватися в задачах. Що ми узнали цікавого з обговорення теми атомне ядро? Що потрібно пам'ятати, та що незвичного, з чим ми стикнулися незвичним у цій темі. По-перше, ми з вами з'ясували, що атомне ядро складається з таких частинок, як протони та нейтрони. Протон це частинка Масою, давайте я навіть запишу точно, щоб в нас була ця інформація для подальшого використання. Це маса у кілограмах. Щоб не користуватись такими складними формами запису, і такими складними величинами, ввели додаткову величину, яка називається атомна одиниця маси. Ви її добре знаєте з уроків хімії. Це дванадцята частина від маси атому. Угліроду, саме ізотоп С12. І в таких атомних одиницях маси маса протону складає таку величину. Запам'ятовувати це не треба. У звичайному житті це дуже, не дуже корисна інформація, скажімо так. Але для розв'язку задач, особливо для тих, хто готується до ЗНО, десь так на полях. Можна собі зробити позначку. Така частинка, як нейтрон. Я тут не обговорюю поки що електричні властивості цих частинок, бо для нашого розділу це не важливо. Але так, для, теж для довідки протон це частинка, яка несе в собі електричний заряд, який за модулем дорівнює заряду електрону, тобто є елементарний електричний заряд 1,6 на 10 у мінус 19 степені кулонів. Так? І ми знаємо з вами, що всі заряди. Природі є кратними до цього елементарного заряду. Тобто в нас не може бути заряду, який дорівнює не цілому числу елементарних зарядів. Нейтрон трохи відрізняється за масою, але дуже близький. Теж перші два знаки такі ж самі, Так. Але подальші знаки трохи відрізняються. І якщо перевести його масу у Атомні одиниці маси, в нас буде е, ось таке значення. Так, і от ці значення ми будемо в подальшому використовувати для розв'язку задач. Далі, що ми ще з вами з'ясували? Виявляється, що якщо взяти декілька протонів та декілька нейтронів, поміряти їх окремі маси. А потім їх злити у ядро, то маса ядра не буде дорівнювати сумі мас у цих частинок, з яких ми їх злили. Це особливість явищ мікросвіту. Для нас це не зовсім звично. Ми звикли. У макроскопічній фізиці, що виконується так званий закон збереження маси. Тобто, якщо в нас в якихось процесах приймають участь тіла, то сумарна маса всіх тіл зберігається, якщо ми розглядаємо замкнену систему. Але ось у вже ядерній фізиці це не виконується. І це приблизно так, що якщо ви візьмете поміряєте масу, ну, наприклад, частки, з якої ви п'єте чай. Потім випадково вона розіб'ється, і ви помірюєте масу окремих її шматочків. То згідно цим поглядом, сумарна маса шматочків не буде дорівнювати початковій масі чашки. Досить дивний результат, але треба звикати до законів нової, так скажімо, фізики, яка виникла на початку 20 століття і розвиток продовжується і по сьогодні. Так. Тобто ще раз, взяли певну кількість протонів, певну кількість нейтронів, з'єднали у ядро, отримали, що маса ядра трохи менша за початкову масу усіх цих частинок. Тому доцільно розглянути таку величину, як дефект маси. Тобто, це буде сумарна маса всіх протонів та нейтронів. Ми їх об'єднали однією назвою нуклони. Тобто, вони, щоб не розрізняти їх з точки зору ядерної взаємодії. Так? Тобто, я напишу так. Сумарна маса всіх нуклонів мінус маса ядра, яке вийшло з цих нуклонів. Так? Що ще потрібно? Яка інформація ще буде корисна для розв'язку задач? У. В цьому розділі фізики використовуються спеціальні позначки для так званих нуклідів. Тобто нуклід це певний вид ядра атому, в якому міститься певна кількість нуклонів. Так? І позначка, як я вам розказував на минулому уроці, Виглядає таким чином. Теж досить, досить незвично для е, шкільних предметів, бо ми звикли, що якщо ми використовуємо якісь індекси, вони, як правило, стоять праворуч від е, основної позначки. А тут е, такі ноу-хау, скажімо так, да, використовують е, індекси, які розташовані ліворуч від позначки. При цьому е, оце літера X, вона позначає е, Сам хімічний елемент, до якого відноситься дане ядро. Наприклад, це може бути гідроген, гелій, аурум і так далі. Параметр Z, так зване протонне число або зарядове число. По суті, це просто номер елементу в таблиці Менделєєва. Але в нього є глибинний фізичний зміст. І, мабуть, це ви ще пам'ятаєте не тільки з уроків. Фізики, а хімії що це число показує, е, яка кількість протонів міститься у ядрі, так? І відповідно завдяки неї можна порахувати сам заряд ядра вже у одиницях, наприклад, системи Сі. Тобто для гідрогену це буде одиниця, так? бо він має номер один у періодичній системі, для гелію це буде двійка і так далі. Що таке А? А це так зване масове число. Це сумарна кількість протонів та нейтронів у ядрі. Для чого його вводити окремо? В нас можуть бути елементи, ядра елементів, які не відрізняються за параметром Z, але відрізняються за параметром А. Що це означає? Що в ядрі, наприклад, міститься 5 протонів. В першому ядрі міститься 5 протонів, у другому ядрі міститься 5 протонів. Але кількість нейтронів у цих ядрах однакова. Чи такі ядра, ядра таких атомів будуть відповідати різним хімічним елементам, чи це однаковий хімічний елемент? Як ви вважаєте, Олексій? Я вважаю, що, напевно, різні. На жаль, ні. Тому що приналежність до хімічного елементу визначається тільки оцим параметром. А цей вже його зміна не впливає на. Належність даного ядра до того чи іншого хімічного елементу. Тобто таким своєрідним паспортом елемента є саме його номер у таблиці Менделєєва. Якщо ви змінюєте кількість нейтронів, в ядрі, елемент не переміщується в іншу клітинку в таблиці. Так, він залишається там, але його ядро має іншу вже масу, бо нейтрон теж дуже досить важка частина в масштабах ядерної фізики, важка, звичайно. Ядра, які відрізняються тільки кількістю нейтронів одне від одного, називаються ізотопами. Тобто одного того ж самого хімічного елементу може бути декілька різновидів, які відрізняються кількістю нейтронів у ядрі. Наприклад, для гідрогену є два ізотопи. Це дейтерій та тритій. У класичному гідрогені, про який, як правило, йдеться мова на уроках, наприклад, хімії, там немає взагалі в ядрі нейтронів. Ядро складається тільки з одного протону. Самий найпростіший можливий з елементів. Якщо додати один протон, то вже отримуємо ізотоп гідрогену і дейтерів. І якщо додати два нейтрони до ядра, так, то це буде вже третій. Приналежність до того чи іншого хімічного елементу у таблиці Менделєєва показує нам число протонів у ядрі, і воно співпадає з номером у таблиці. Масове число це сума кількості протонів та нейтронів, або, якщо коротше сказати, це просто кількість нуклонів у ядрі. І ось е, найпростіші задачі з цієї теми саме стосуються от таких от записів. Я буду виписувати на дошці е, приклади нуклідів, так? і ми разом з вами, Олексій, будемо визначати склад ядер таких елементів. Перше. Берилій, Він має четвертий номер у таблиці. І для нього запишемо масове число. Яке дорівнює 9. Давайте розберемо такий кількісний склад цього ядра. Тобто, перше ми дивимося на це число. Як ми сказали, воно е тільки е є такою, такою своєрідною візитною карткою елементу, е тобто, це порядковий номер у таблиці і одночасно кількість протонів у ядрі. Тобто е у ядрі цьому міститься 4 протони. Число А можна так записати, це кількість протонів плюс кількість нейтронів. І звідси дуже легко порахувати, що нейтронів у ядрі 5. Незвичний у цій формі запис, якщо я напишу, наприклад, позначку протону. Так? Якщо я напишу протон, скільки протонів в одному протоні? Один. Так? Тобто, Заряд його буде дорівнювати одиниці. Ми ще можемо казати, що Z це не тільки протонне число, а й зарядове число. Навіть такий термін, наскільки я розумію, частіше використовується. Один елементарний заряд. Скільки в ньому нуклонів? Сумарно теж один, тобто ось така може використовуватися позначка окремо для протона. Іноді використовують h 11 Це так. Щоб, якщо ви бачите у задачах, Таку позначку, то це просто ядро атому гідрогена або просто один протон. Для красоти можна писати як H1,1. Далі. Як сам окремий один нейтрон записати у такій формі? Таку позначку. У нейтрону який електричний заряд? 0. Він не має електричного заряду. Тобто тут у нас буде 0. Так? А маса в нього одинична. Тобто він містить в собі власне один нейтрон. Або один наклон. Отака От коротенька запис е, нейтрону. Ну, і для довершення цієї картинки ще електрон запишемо. Електрон це частинка, ми вже про неї багато говорили, вона містить в собі електри... від'ємний електричний заряд, який за модулем, такий самий, як у протона, але протилежного знаку. Так? І її маса приблизно в тисячу разів менша. За оці маси. Тобто там буде порядок 10 у мінус 31 степеню. Навіть більше, ніж в тисячу разів. Як його записати в такій формі? Якщо його маса в тисячу разів менша, ми можемо її вважати зовсім малою, майже рівною нулю. Тому тут в нього буде стояти нуль. Він не містить собі наклонів ніяких. А ось заряд в нього такий самий, як у протона, тільки. Протилежного знаку. Тому тут пишуть мінус 1 для нього. Ось така позначка. І ми ці позначки вже у сьогоднішніх задачах ми не будемо використовувати, а ось коли ми пройдемо тему ядерної реакції, як частинки реагують з друг з другом, як вони ведуть себе при злиті ядер, при діленні ядер, то там вже такі позначки для нас дуже корисними будуть. Ось приклад розв'язку. Для того, щоб ці навички не пропали дарма, не зникли, так би мовити, я ще запишу декілька прикладів ядер. Ось одне з самих найвідомих ядер уран елемент хімічний. Чому він найбільш відомий? Всі знаємо, більш-менш так? Він використовується у процесах ядерного розпаду. Це дуже поширене на сьогодні джерело енергії. Давайте визначимо кількісний склад цього ядра. Дуже легко визначити порядковий номер або протонне число 92, бо воно тут записано. А для того, щоб порахувати кількість нейтронів, нам потрібно від цього числа відняти 92. Отже, в нас кількість нейтронів буде. 143. Ось, дякую, Олексію. В якості домашнього завдання пропоную вам розробити аналогічні розв'язки для такого елементу, наприклад, як паладій. В нього масове число дорівнює 106, а номер його у періодичній системі 46. Так? Та ще є такий елемент з таном, або більш звичною для нас мовою, це олово. Так? В нього масове число 132, а номер 50. Ось. Будь ласка, це зробіть самостійно, а ми перейдемо до наступного типу задач, де нам потрібно буде визначати дефект маси та енергію зв'язку. Перше, давайте згадаємо, про що мова. Дефект маси я вже трошки пояснив, це різниця між, так коротко кажучи, між тим, що було і тим, що стало. Щоб в нас окремі нуклони та нуклони у ядрі. Так. А ось що таке енергія зв'язку? Пов'язана річ із дефектом маси, щоб. Якщо ви хочете взяти ядро та розділити його на окремі наклони, вам потрібно здійснити деяку роботу за масштабами мікросвіту це дуже велика робота. І ось така робота дорівнює енергії зв'язку. Тобто енергія зв'язку це така енергія, яку потрібно надати ядру, щоб розділити його на окремі наклони. Це табличне значення, тобто, це не можна якось на сьогоднішній день розрахувати теоретично, тим більше, в рамках шкільного курсу фізики. Але експериментатори давно вже порахували для більшості відомих таких ядер цю величину. І ми з вами навіть на відповідному уроці розбирали таку діаграму. Так? Але мова буде не про саму енергію зв'язку, а про так звану питому енергію зв'язку. Що таке питома? Це енергія зв'язку, яка поділена на кількість нуклонів у ядрі. Тобто, ми взяли, наприклад, у нас є в ядрі. 132 нуклони. Ми порахували енергію зв'язку цього ядра і поділили її на 132. Отримали питому енергію. Тобто енергія, яка приходиться на одну частинку всередині ядра. Так ось така питома енергія. Наприклад, її позначали літерою F. Вона в мегаелектронвольтах виміряється. В залежності від Масового числа. Я якісно нарисую картинку, не буду тут якісь числа надавати. Приблизно ось так виглядає. Ось. І ми з вами пояснили, чому саме така залежність. Не чому, а які висновки можна зробити з цієї залежності? Легкі елементи, наприклад, як гідроген, гелій та інші. Легкі, які розташовані у таблиці Менделєєва ближче до її початку. Їм енергетично вигідніше злитися та утворити ядра із середнього діапазону. Оці ядра вони найбільш вигідні з точки зору енергетичного балансу. Якщо для них, для їх розриву треба максимальна можлива енергія, так, то їм найбільш вигідно існувати саме у злитому вигляді. Так? Тому оцім ядрам вигідніше зливатися та утворювати середні так звані ядра. А ось Важким ядрам, вже таким, як Уран, Плутоні, відомі радіоактивні елементи, їм навпаки вигідніше розпадатися на частини і теж утворювати при розпаді середні такі ядра. І от про ці процеси розпаду та синтезу так званого ми поговоримо на окремому уроці. А зараз для нас важливе тільки існування самого графіку, бо можна його теж використовувати при розв'язку задач в якості довідкової інформації. Ось, наприклад, така задача. Є бор такий хімічний елемент номер 5 масове число 11. Давайте для нього розрахуємо дефект маси та енергію зв'язку. Як це робиться? По-перше, знаючи масу протона, знаючи масу нейтрона та знаючи оці числа, ми можемо порахувати сумарну масу всіх нуклонів. Якщо їх розглядати окремо, не в ядрі. Так? Тобто це буде число z помножене на масу одного протону плюс число нейтронів, або А-З помножене на масу одного нейтрону. Це буде сумарна маса всіх нуклонів, які входять до ядра. А ось сама маса ядра це теж довідкова інформація. Зазвичай вона надана або у якихось таблицях на останніх сторінках задачнику, так? як наприклад, тут. Ось. Угу. Або якщо такої інформації немає, ну, є джерело інтернет, можна полізти, якщо у вас немає під рукою іншого довідкової інформації, або користуватися тим графіком, тільки не таким, як я намалював, а справжнім, там, де є позначки, що скільки для, кожної конкретної, для кожного конкретного значення масового числа дорівнює питома енергія зв'язку. Тільки пам'ятати, що це питома енергії, щоб отримати. Справжню енергію зв'язку потрібно помножити на масове число, оце значення, а потім е, перерахувати в одиниці маси. Як з одиниць енергії перерахувати в одиниці маси? Використовуючи саму відому формулу фізики, формулу Ейнштейна. О. Мабуть, зустрічали так, її. Так, так? Так, так. так ось саме ця формула можна, може бути використована для. Дефекту маси я використовував трохи іншу позначку, то я тут додам дельта М». Так? Енергія зв'язку, це дефект маси помножений на квадрат швидкості світла. Знаючи питому енергію зв'язку та знаючи якесь конкретне значення масового числа, ви знаходите точку на цьому графіку, берете його питому енергію зв'язку, домножуєте на відповідне значення масового числа, отримаєте просто енергію зв'язку ядра, ділите її на квадрат швидкості світла та отримаєте її дефект маси. Навпаки, якщо вам в таблиці ви десь знайшли масу ядра, так, яку потрібно відняти від сумарної маси всіх нуклонів, ось щоб отримати дефект маси, то потім ви, якщо стоїть задача, порахувати енергію зв'язку, навпаки, домножити цю величину на цей квадрат, і ви отримаєте енергію зв'язку. І так, в нас для цього елементу z дорівнює 5. Це ми знаємо з попередніх прикладів, як це обраховується. Кількість нейтронів 6. 6. Згоден. Дякую, Олексій. Давайте порахуємо дефект маси. Пропоную використовувати для мас саме значення у атомних одиницях маси, тому що вони більш зручні для обрахунків. Тобто буде 5 домножити ось на це число. Плюс 6 домножити ось на це. Число, це буде маса нейтрону. Так? І звідси відняти. А оцю величину я знайшов у таблицях, про які я вже казав. І вона дорівнює для бору 11, цілих. та ось такі знаки після коми. 931. Ось. Ну, це не треба робити. Вручну для цього є калькулятор, я їм скористався і отримав ось таке значення. 905 атомних одиниць маси. Соти долі від одиниці. Одиниця це приблизно співпадає з масою атому гідрогену. Тобто, це в трошки менше ніж 100 разів менше за, атом, за масу атому гідрогену. Отже. Оскільки ми чуємо, що вже пролунав дзвоник, то я хочу подякувати, по-перше, ще раз пану Олексію. По-друге, усім вам за те, що мене слухали. Сподіваюсь, що наступні теми ми пройдемо не менш продуктивно, ніж цю. До побачення. Він дуже гарний викладач, вчитель. Тому що навіть я дещо тепер знаю, я знаю, як порахувати там певну масу а, якогось там елемента. <му> Ви з ким зараз розмовляли? Ну, звісно, ядра атомів елементів з середньою масою.